проєкт від організації «Сила майбутнього» у номінації «Вирішення конфліктів» пройшов відбір на цьогорічний Паризький форум миру. Що це за подія і чому українцям так важливо було потрапити до цього форуму, ми будемо дізнаватися від гостя, яка вже є у нашій студії. Це Світлана Лук'янченко, засновниця громадської організації «Сила майбутнього», виконавча директорка цієї організації, менеджерка культурно-освітніх проєктів, співорганізаторка етнокультурного фестивалю «Сяйво» і співзасновниця і менеджерка проєкту «Митці згоди». Пані Світлано, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас і розкажете про ту важливу подію, яка є зараз. Це вже подія для України стала знаковою. Я думаю, що ви зараз розкажете про мету, яку ви переслідували, і чому саме вирішили з цією темою податися на ось цей форум всесвітній. Дякую за запитання. Ну, я почну з того, що коротко скажу про сам проєкт, який ми подавали на цьогорічний Паризький форум миру. Проєкт називається «Контактую». Він діє з початку повномасштабного вторгнення, з початку 2022 року. Але це було відновлення наших проєктів для переселенців, бо наша організація з 2015 року працює в місті Дніпрі для переселенців, надає їм допомогу. Це наша була ключова діяльність, бо я сама є переселенкою, я є луганчанкою, яка в 2014 році приїхала в Дніпро. І так ми розпочали разом з Танією Гладковою свою діяльність. І ось у 2022 році це був новий проєкт при підтримці GIZ, CPS, Civil Peace Service, громадянська служба миру. Разом з цією організацією ми подалися на відбір проєкту. Це світовий відбір. Всього 50 проєктів з усього світу було відібрано, щоб бути представленими на Паризькому форумі миру. Тільки один проєкт з України, це наш проєкт. Там є багато номінацій, є щодо клімату, щодо вирішення різноманітних проблем людства. По суті, Паризький форум миру – це такий глобальний майданчик, на якому пропонують і представляють різні організації свої проекти як спосіб вирішення проблем людства, як те, як можна діяти в складних ситуаціях, ось таким чином. І в цьому році цей форум пройде в Парижі. Він завжди проходить в Парижі один раз на рік. Туди приїжджають не тільки представники різноманітних фондів та громадських організацій, а також і президенти країн. Тобто це дуже поважний майданчик. З 18-го року, коли у нас були різні проекти, ми намагалися подаватися туди і не могли не потрапляли. Як ви думаєте, чому цього року вдалося? Не знаю. Можливо, накопичився досвід. Нам допомагали наші партнери, саме громадянська служба миру. Ми разом подавали цю заявку, оформлювали. І мені здається, також зараз Україна на часі в Європі. Українська тема звучить. І якщо це світовий такий форум, і там повинні бути представлені якісь рішення і для України також. І я дуже пишаюся, що ми пройшли цей відбір. Ми готуємося до участі, покращуємо свою англійську мову, бо там все буде англійською мовою. Ми поїдемо туди з менеджеркою проєкту «Контактую» Мариною Журавською. І ми хочемо представити Україну там, щоб ще раз наголосити про важливість підтримки України в такий складний час. Чи буде президент з вами? Президент, не знаю. Чи ведуться переговори? Я не знаю точно, бо 18 жовтня у нас буде інформаційна сесія з організаторами форуму, і ми вже там будемо дізнаватися якісь подробиці. Ми точно знаємо, що у нас буде такий невеличкий там point, така точка, на якій ми будемо представляти свою діяльність, представляти свій проєкт. По суті, якщо коротко про проєкти, у 2022 році ми зрозуміли, що великий наплив переселенців ВПО їдуть в Дніпро із гарячих міст України зі Сходу, і ми почали свою діяльність. По суті, проєкт «Контактую» – це такий проєкт, який підтримує переселенців і допомагає їм
відновити їх соціальний капітал. Що це означає? Кожна людина має як соціальний капітал певне коло знайомств, має друзів, має знайомства по роботі, якихось клієнтів тощо. І коли людина через війну покидає свою рідну домівку, я це знаю на власному досвіді, все це коло ближче, коло воно руйнується. І це дуже важко почати будувати нове життя на новому місці. І, відповідно, ми вирішили проводити ось таку роботу. Ми проводимо один раз на місяць нетворкінгове коло, такий івент, на якому ми, використовуючи різні активності, в тому числі плейбек-театр, перформанси, як така своєрідний майданчик для спілкування людей, для розповідання історій, то ми, значить, знайомимо людей, вони знаходять нові контакти, нових друзів і таким чином якби отримують підтримку. Ось. Пані Слава, а ось називається проєкт «Це вирішення конфліктів», так? Номінація. І, мабуть, ви запропонували, як вирішувати конфлікти, яким саме способом. І ось якраз хотілося б дізнатися, що ви бачите, як вирішити конфлікти, вирішувати. Це тема вирішення конфліктів, це англійською «conflict resolution» і така велика тема «peace building», миробудування. Ми займаємося цією темою з 2018 року. Але, звичайно, ця тема така, вона досить глобальна, і вона починається на світовому рівні, і зараз світ, ми знаємо, конфлікт на конфлікті, військові конфлікти і так далі. І в такий складний час ми трошки звужуємо це поняття і говоримо про те, що, взагалі є таке поняття, що якщо людина знаходиться в ресурсі, вона в змозі вирішувати конфлікти, в змозі спілкуватися з іншою людиною не на підвищених тонах, а спокійно, даючи іншій людині емпатію, підтримку і так далі. То ми в своєму, наш проєкт, по суті, є, він, до речі, вчора було у нас день, де, ментального здоров'я, то цей проєкт також в цій сфері, це підтримка ментального здоров'я українців, і ми працюємо на те, щоб люди отримали підтримку, отримали певні інструменти для підтримки цього ментального здоров'я і були більш в ресурсі витримувати все те, що відбувається в Україні. Тобто ми не пропонуємо якихось глобальних рішень на рівні там держави, бо для цього існують інші інституції, а ми пропонуємо рішення на рівні громади, тому що, до речі, в наш проєкт ми запрошуємо не тільки переселенців, але й дніпрян, і це вже сприяє процесу інтеграції ВПО у місцеві громади. І це ми надаємо, нас крім цього нетворкінгу, основного нашого івенту, який, до речі, відбудеться 15 жовтня, і ми запрошуємо усіх, можливо, навіть вже у нас там є реєстрація, і зараз вже, по-моєму, повний аншлаг по реєстрації, але будуть наступні ще в листопаді і так далі. Можна слідкувати за нашими сторінками на Фейсбуці. То, відповідно, крім цього основного івенту в нашому проєкті, є ще підтримуючі такі майстерні воркшопи. Вони там STEM у нас, ментальне здоров'я, психологічна підтримуюча група, арт-техніка і інше. І ось всі ці активності, вони і допомагають людині, по-перше, знайти друзів, відновити свій соціальний капітал. І, по-друге, вони на цих воркшопах з психологом знаходять якісь нові інструменти для себе, як підтримати себе в такій складній ситуації, в якій вони опинилися. Багато через творчість. Так, через творчість ми працюємо. Так. Саме плейбек-театр, наприклад, є арт-активності. Да, да. І, мабуть, це допомагає. А чому ви вирішили саме таким чином піти? Тобто,
через творчість. Працювати через творчість – це наша червона нитка, починаючи з 2015 року. Ви там сказали, що я співорганізаторка фестивалю «Сяйво». Так, це так і є. Починаючи з 2015 року, ну, сталася наша така спільна робота з Станіславом Шапошніковим та Романом Кандібуром, які були організаторами фестивалю «Сяйво». Я доєдналася до них, і ми почали робити такий фестиваль, етнокультурний фестиваль «Сяйво коло серця». Це був 15-й рік. Ми також працювали над темою інтеграції переселенців у місцеві громади. Ми об'їздили тоді 15 міст по всій області Дніпропетровській і проводили такі етнокультурні фестивалі. І там були активності такі, як барабанне коло, плейбек-театр, різні воркшопи з психологами, з арт-терапевтами і так далі. І ми бачили, що це має результат, що це об'єднує людей, і ми віримо в те, що мистецтво як таке і різні арт-техніки, вони здатні дати людині такий певний місточок до такої певної ресурсності, стабільності. Ми бачимо, що це дуже-дуже дієві методики, особливо плейбек-театр. Це нова форма, це імпровізаційний театр, який виникає в Америці в 80-х роках, і він розповсюдився по світу. Мій партнер Роман Кандібур, він є засновником, співзасновником Української школи плейбек-театру. Він навчався цій методиці в Америці, в Італії, і вже люди, які навчені ним, актори, тренери, вони разом складають цю творчу спільноту «Фабра-Фабра». Фарба-фабра, яка саме і підтримує цей проєкт, яка представляє плейбек-перформанси у нас. І це насправді унікальна методика, бо в самому дійстві відбувається наступним чином. Люди приходять, і вони, ведучий запитує, у кого є історія. І вони, люди, які прийшли на перформанс, можуть розповідати свою історію. І таким чином інші люди чують історію людини. Встановлюються теплі, глибинні зв'язки між людьми. І актори слухають цю історію, потім імпровізують на сцені, розповідають її відразу. Розповідають, показують, звертають увагу на якісь моменти, творчо опрацьовують цю історію. Різні бувають історії. Бувають якісь там прості, такі побутові, бувають глибинні, бувають історії переселенців, як вони потрапляли в різні військові ситуації, дуже жахливі. І це, це така підтримка, коли людина може прожити це в такому в теплому колі. У нас під час цього заходу працює і психолог, надаємо підтримку, якщо якась людина не може витримати ці емоції. Але ця методика, вона світова, вона доведена, що саме в локаціях, де діють конфлікти або наслідки військового конфлікту, по суті, ми працюємо з наслідками військового конфлікту, ця ситуація, цей інструмент дуже допомагає. Пані Світлано, це взагалі повинні бути люди підготовлені, так чи інакше, в будь-якому випадку. Тобто до вас не прийдуть люди, які не знають, що це таке, і не розуміють, як вони будуть виглядати саме в тій спільноті. Ви залучаєте тих людей, яким справді потрібна допомога, але вони ще не готові? Насправді учасниками спільноти може бути кожен дніпрянин або переселенець. Тобто до нас приходять люди не те, що підготовлені. Зрозуміло, наша команда, тренери, актори, вони є підготовленими спеціалістами, психологи нашої команди постійно навчаються, зараз дуже багато навчань там у нас щодо саме роботи із травмованими людьми. Насправді кожна людина може прийти. Ми вивчали нашу цільову аудиторію, хто до нас приходить. І ми зрозуміли, що є такий певний, кількість людей, для яких основний ресурс – це спілкування.
От, і ті люди нас і знаходять, бо вони один одному переказують, як таке сарафанне радіо, Дніпро невеличке містечко, і велике місто, і одночасно якби всі всіх знають. Так? І вони починають розповідати ось про ці події і таким чином приходять до нас. Так, пані Слана, ну так наостанок хочеться все ж запросити, мабуть, усіх бажаючих, аби вони доєднались, долучилися. От ви сказали, що 15 жовтня буде захід. Можливо, ще хтось знайде своє місце, так. А можливо, хтось прийде пізніше. Так, скажіть, де вас можна знайти, от як це працює, щоб люди могли отримати те, що їм потрібно? В Фейсбуці наша сторінка називається «Коло переселенців контактую», і можна шукати там. Можна Світлана Лук'янченко, Фейсбук-сторінка теж. Ну, коротше кажучи, цей матеріал ми потім, там, можливо, в коментарях додамо. Добре. Ці посилання. Дуже вам дякуємо. Світлана Лук'янченко сьогодні була в нашій студії. І ми розуміємо, що є інструменти для підтримки українців і для підтримки усіх людей. Ось цими інструментами ви можете поділитися на тому форумі і показати світові, як можна вирішувати надскладні питання. То я вам дуже дякую за це. Дякую. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші відео ви завжди зможете побачити у Ютубі. До побачення.